Зараз розпакування таких лужних батарейок Duracell. Купив я їх в інтернет-магазині Розетка. Як бачимо, вони так запаковані в таку заводську упаковку, ніхто їх до мене не відкривав. Зараз я відкрию їх. Це є упаковка 18 штук. Як бачимо, так виглядають ці батарейки. Термін зберігання їх, як бачимо, до 2031 року. Це, в принципі, дуже довго, тому, в принципі, я тому і купив таку велику упаковку. Можна було меншу купити, але якщо трошки менша упаковка, там вже дешевша, там вже дорожча ціна за кожну батарейку. Тому я взяв таку велику упаковку. В принципі, це є оригінальні батарейки Duracell. Краще їх купляти в інтернет-магазині Розетка, залишу посилання під цим відео. Тому що десь на ринку можна купити підробку, які будуть дуже слабі і погано будуть працювати. Ну це, в принципі, стандартні лужні батарейки 1,5 вольти. Тільки це, що Duracell, вони, в принципі, працюють дуже довго, це я вже перевірив на власному досвіді. Купляю їх не перший раз.